28 клінічних інститутів, які розташовані в 6 містах України, готові прийняти безкоштовно виділену квоту хворих. Ну, наприклад, на Тернопільську область ми вирахували, це 1020 чоловік, 28 інститутів. Відповідно до цього меморандуму, обласне управління охорони здоров'я, головні спеціалісти визначають, кого послати, Іванова чи Петрова, в залежності від стану здоров'я. Чому ви запитаєте, скільки це всього? Всього по Україні академія прийме приблизно 44 тисячі безкоштовно людей, які потребують найвищого рівня медичної допомоги.